Я хочу сьогодні поділитися своїми думками стосовно людської тілесності, людського тіла. Саме завдяки тому, що людина має тіло, вона має і свій внутрішній світ, який може, власне, існувати в цьому фізичному тілі. З одного боку, людина має бути вдячна, що вона має це тіло, адже воно формувалося мільйони років. І на сьогодні, мабуть, немає за складністю якихось форм життя. Я не кажу, тварини – це теж така сама форма. Машини, які сьогодні створюють, вони, звісно, не можуть порівнятися за своєю концепцією, структурою з людським тілом. Це однозначно. Людина не вибирає, в якому тілі їй народжуватися. Вона приходить в цей світ, і її тіло є її домом. Воно їй дане. Вона мусить його прийняти таким, яким воно є. І саме завдяки тому, що ми не вибираємо, в якому тілі нам народитися, наша свідомість, вона є обмежена нашою фізичною оболонкою зовнішньою. Тобто можна мати внутрішній світ, але однозначно він залежить від зовнішнього. Навіть наскільки ментально людина може бути сильна внутрішньо, вона все рівно залежить від зовнішньої своєї фізичної оболонки. Тут я хочу на прикладі Бетховена з вами поділитися своїми думками. Як людина може зменшити вплив на свою свідомість цієї зовнішньої оболонки. І я поясню, чому взагалі це потрібно. Багато людей, вони хотіли б, щоб їхнє тіло виглядало по-іншому. Вони, наприклад, хотіли б мати іншу форму обличчя, чи інший зріст, чи інший колір шкіри, або іншу форму носа, чи іншу структуру волосини. Це один аспект. Інший аспект, що людина може бути повністю задоволена своїми фізичними параметрами, але, наприклад, з часом її тіло все рівно змінюється в силу віку. І вона дивиться на себе в дзеркало і думає: я б хотіла зараз виглядати так, як я виглядала в 20 років, а не, наприклад, як в 40 або в 60 років. І мені здається, багато людей, більшість людей щодня докладає якихось ментальних зусиль, щоб прийняти своє фізичне тіло. І в одних людей це прийняття забирає менше ментальних сил, а в інших це такий щоденний марафон з нуля.
І на прикладі Бетховена я хочу навести приклад. На прикладі Бетховена навести приклад, окей. Чому людина все ж може і як це можливо, незважаючи на максимально докладені ментальні зусилля, все ж таки вийти на інший рівень, де ти найменш залежний від своєї тілесності. Зараз я коротко хочу розказати про такі життєві етапи Бетховена. Всі ви знаєте, що він великий композитор, який жив в 18-19 столітті. І він написав місячну сонату, оду... Ні, це не ода, це був якийсь інший твір до Елізи. П'єсу до Елізи, здається, так вона називається. Симфонію, де доля стукає у двері. І написав оду до радості. Вона є гімном Європейського Союзу. Бетховен, він не вибирав народитися генієм музики. Це йому так само було просто дано. І до 27 років він мав ідеальний слух. Потім вже з 27 років в нього починаються проблеми. Спочатку це він чує шум в ухах. Це лікарі сьогодні називають цей стан тинітусом. Він в звичайної людини зі здоровим слухом теж може бути тинітус, коли в неї забагато стресу протягом дня, або перепади атмосферного тиску. Наприклад, вона летить в літаку, або після гучного концерту. Тобто цей шум з'являється в вухах. Але коли зникає стрес, коли проходить декілька годин після концерту, або приходить в норму атмосферний тиск, тоді цей шум зникає. А в Бетховена було так, що цей шум не зникав. І він почав звертатися до лікарів тогочасних. І вони, звісно, лікували його тими методами, які були наявні на той час. Вони заливали йому мигдалеву олію в вуха. Також робили йому хімічні пластирі на тіло, приклеювали. І робили електростимуляцію та застосовували такі металеві трубки. І нічого з цього йому не допомагало. І навпаки, йому ще ставало гірше, тому що йому, коли приклеювали ці хімічні пластирі, це була отрута. Тобто йому ставало ще гірше. У нас збереглися, до нас дійшли зафіксовані його слова, вислови, думки.
І він казав, що бували дні, коли він не міг взагалі встати з ліжка. Тобто до 27 років він є піаністом-віртуозом для тогочасного суспільства. І тут він помічає, що в нього щось відбувається зі слухом. І він звертається до лікарів, і лікарі починають його лікувати, хоча вони не знають, від чого вони його лікують. Вони не знають, в чому причина. Але він погоджується на ті методи тогочасної медицини, бо інших немає, йому немає з чого вибирати. І з роками його стан погіршується. Він втрачає повністю свій слух і в кінці спілкується з людьми просто через зошити. Люди записували туди запитання, і він давав відповіді. Але спочатку він приховував від інших, що він не чує. Наприклад, він вдавав, що він замислений, що він не почув, що хто щось сказав. Бо він і не почув. Але він вдавав, що він замислений або в своїх думках перебуває. І була прем'єра 9-ї симфонії, яка закінчується, фінал якої це є «Ода до радості». І він наполягав на тому, що він теж хоче бути диригентом. Тобто на цій прем'єрі були два диригенти. Один диригент з слухом, який чує, і Бетховен, який нічого абсолютно вже тоді не чув, але він наполягав, що він хоче теж диригувати оркестром на прем'єрі своєї симфонії. І музикантам сказали, що добре, він буде, але ви, будь ласка, дивіться на цього першого диригента, тому що Бетховен не чує. І всі музиканти знали, що він не чує. І от коли закінчується симфонія, завершується музика, він продовжує листати ноти, хоча вже всі музиканти перестали грати, і зал аплодує оваціями. Аудиторія з захопленням сприйняла цю 9-ту симфонію. І Бетховен, він далі гортає ноти, і тут підходить до нього одна з музикантів і повертає його обличчям до публіки, щоб він побачив реакцію залу і щоб він зрозумів, що вже все, фінал, вже завершено грати. Музиканти завершили грати і виконувати симфонію. І от уявіть собі цю ситуацію, коли ти геній, але ти не чуєш ані власної музики, ані реакцію людей на твою музику. І він робив записи свого стану, також писав листи друзям, колегам, і там він зізнавався, як йому погано, що він самотній, що він уникає людей, що він соромиться людям зізнатися, що він не чує. І були моменти там, де він
зізнавався, що він хотів піти з життя. Але він цього не зробив. Він писав про долю, його слова «Я схоплю її за горлянку». І от коли він зрозумів, що лікарі йому вже не допоможуть, ми маємо його записи в листах до друзів, де він ділиться, як він себе почуває, що він ізолює себе від людей, він уникає людей, він соромиться сказати людям, що він не чує. Він каже, що були моменти, коли він думав піти з життя. Але він зупинився. Власне, тут ми бачимо цей момент, коли він каже, що зовнішня оболонка його, вона не буде диктувати внутрішньому його світу, що він буде робити далі. Тобто ця зовнішня фізичність настільки його притиснула, що він готовий був здатися, сказати «Я більше не можу, я більше не хочу». Але тут цікаве, в ситуації Бетховена він був як геній, тобто ця геніальність була фізична. І так само він був і ця втрата слуху, це теж фізична річ. Тобто він не мав впливу ані на свою геніальність, ані на втрату слуху. Це були речі зовні. І це для нього, в його випадку, це були два полюси одного. Бути геніальним в музиці до 27 років, а потім втратити цей світ музики. Але він чув цю музику далі в своїй голові, коли зовнішнього світу він вже не чув. Ці ноти, він знав їх всі, ці звуки, він знав на пам'ять, вірніше не на пам'ять, а вони жили з ним в його голові. Тобто він знав, якщо переставити звуки місцями, якщо зробити таку чи таку комбінацію, який це буде в результаті звук, і який цей звук буде мати вплив на людину. Чи він викличе сум, чи радість, чи страх, чи здивування. Тобто, незважаючи на те, що він був від зовнішнього світу вже аудіально відключений через свою хворобу, але він далі чув ці звуки в своїй голові, він знав, як вони звучать. І, власне, він виношував собі мелодії різні. І коли ця повна втрата слуху його притиснула до того, що він казав, мабуть, я хочу залишити цей світ, то тоді в нього в голові була ще така теза, але слухай, ти хотів ще написати багато мелодій, які ти далі чуєш, і якщо ти підеш, ці мелодії підуть з тобою. Вони, цей зовнішній світ їх ніколи більше не почує.
взагалі не почую, бо вони ще не створені, вони не на папері. І він хотів створити, написати цю оду до радості. Уявіть, ти втратив слух повністю, ти музичний геній, ти втратив слух, ти звертався до лікарів і погоджувався на всі методи, відомі медицині на той час, і нічого тобі не допомогло. Тобто виходу в нього якби не залишається. Ніхто йому слух більше не поверне, медицина не поверне йому слух. Він мусить з цим змиритися. Але що він каже, про долю він так висловлювався. Я візьму її за горлянку. Це в момент, коли вже він розуміє, лікарі йому не допоможуть, слух не повернеться. Ментально ця форма його вже цієї хвороби притисла до того, що він готовий попрощатися з цим світом. І тут в нього ця думка, але стоп, я це все розумію, але твої бажання, твої думки, твої мелодії, які ти ще не написав, але вони є в твоїй голові, їх треба тільки написати, реалізувати. Що з ними? Ти так візьмеш і підеш? І, власне, тут він пише оду до радості. Уявляєте, до радості. Яка в людини може бути радість після того, що вона пережила? Тобто він роками втрачав слух. Він помер 58 чи 9 років. І увесь цей час від 27 років і до смерті він постійно втрачав слух. І в кінці він пише 9-ту симфонію, яка закінчується фіналом «Ода до радості», розумієте? Це людина, вона не просто не здалася, це не просто його маніфест «Я не здався», а він ще, людина знаходить в собі сили не просто продовжувати, а вона знаходить в собі привід, сенс, щоб радіти життю. Всупереч тому, що він музичний геній, який вже абсолютно нічого не чує, він знаходить привід для радості. І він знаходить привід жити далі і продовжувати. Тобто ця фізична оболонка, яка є у вигляді тіла, у якому вже не працює слух, вона не диктує йому внутрішньому світу, не диктує його свідомості, як він буде жити і що він буде робити далі. І, власне, цей момент мене змусив зупинитися і взагалі подумати, задуматися, наскільки людина може бути сильною ментально, що всупереч зовнішньому світу, фізичній оболонці, вона має в собі резерви на щось інше. І це мене наштовхнуло на висновок, що ми всі фізичні, маємо фізичне тіло. І, як я вже казала, хтось, наприклад, певного зросту і каже, але це не той зріст, який потрібен, наприклад, в професії, в якій би я хотів себе реалізувати. Або каже,
Ну, наприклад, в мене фізичні дані абсолютно не ті, які потрібні в цій професії, і я не буду цього робити. Хоча твій внутрішній світ каже: слухай, давай реалізуємо цю нашу ідею. Я б хотів спробувати ось це зробити, або написати там книжку, або намалювати картину, або попробувати себе моделлю, або взагалі написати дисертацію. І потім людина ловить себе на думці, що ну так, я розумію, ти хотів би, але ж ти розумієш, що в нас там волосся не такого кольору, чи не пряме, чи не хвилясте, чи ми не такого зросту, чи не такої ваги, чи ми вже не в такому віці. І людина піддається під зовнішнім тиском своєї тілесності. Я говорю в цьому відео саме про тілесність самої людини. Вона здається під тиском свого тіла, яке впливає на її свідомість. Вона йде на цей компроміс. Це не компроміс, а просто каже: добре, ми відмовляємось від цієї моєї ідеї, тому що так, ось і так. Фізичні параметри у нас не підходять, і давай будемо робити щось інше. І людина ментально на це погоджується. І приклад Бетховена, власне, це той приклад, коли він каже: ні. Ні. І, власне, я хочу заохотити тих людей, які думають: добре, я уступлю у своїй зовнішній оболонці, своєму тілу, і зроблю так, як піду на компроміс. Тобто відкладу в сторону, або поставлю на паузу, або відмовлюся від своїх мрій, думок, реалізацій. І займуся тим, що більш підходить моїм зовнішнім параметрам. І, власне, я хочу сказати, що все ж людина може знайти в собі сили, акумулювати цю ментальну енергію в собі і спрямувати її все ж на те, що важливе її внутрішньому світу, а не підлаштовувати себе під зовнішні параметри, підганяти. Того, що наша зовнішня оболонка, вона все рівно рано чи пізно завершиться, вона кінечна. І коли це станеться, внутрішній світ наш перестане існувати. Хіба що ми передамо якусь частину його через наші зафіксовані думки в цьому зовнішньому світі, у вигляді картин, книжок, просто записів, відео, музики, кулінарних рецептів, будь-чого. Найважливіше, на мою думку, те, щоб не відмовлятися від свого внутрішнього світу і не йти не жертвувати ним тільки тому, що він не збігається з зовнішніми параметрами.
власне, не який я зробила для себе висновок з прикладу з Бетховеном, що він зробив. Власне, він змістив фокус з своєї хвороби, своєї нездатності більше чути. Він змістив фокус на те, що він би ще міг зробити. І саме в це русло він спрямовує свою енергію. І її, звісно, її лишається з кожним днем все менше у нього. І він це розуміє. І він хоче встигнути зробити те, що він чує своїм внутрішнім слухом, своїми внутрішніми відчуттями. І він знає, що зовнішня оболонка вже забрала в нього слух, і вона може забрати ще ті твори, яких немає. І тому він зміщує фокус не на боротьбу з хворобою, тому що він пройшов вже всі етапи, вже все, що міг, він з лікарями перепробував, а він спрямовує свою енергію на реалізацію своїх думок і ідей. І, власне, багато людей, які в силу різних обставин, або це природньо, або це раптово, які опиняються в ситуації, що твоїй фізичній оболонці залишилось не так вже й багато, вони жалкують, що вони не зробили якісь речі, про які вони думали протягом життя, але відкладали їх або відмовлялися від цієї реалізації, тому що в силу багатьох обставин, але зараз я говорю про фізичні чинники, які стали приводом для того, щоб відмовитися від своїх думок, ідей, мрій. І тому, щоб коли людина опиняється в такій ситуації, коли вже лишилось декілька днів чи годин, і вона це усвідомлює, і я бачу цей стан цієї людини. Я можу уявити це її прийняття неминучого. Поки ти живий, навіть якщо ти фізично обмежений хворобою чи тим, що твоє тіло змінилося, воно вже не є таким, як було первісно кілька років тому чи кілька десятків років тому. Твоя свідомість, вона далі має ті ресурси, щоб реалізувати твої думки. І поки в тебе ще є час, я думаю, багато людей не усвідомлює, що вони мають таку можливість, і що насправді ця наша фізичність, вона є, але вона відіграє роль, але насправді ми можемо змістити фокус на інші речі, які справді можуть зробити нас більш щасливими, як ода саме радості, ода радості зробила щасливим Бетховена. І, власне, зараз такий час, що багато людей стикаються з ситуацією, коли сьогодні твоє тіло зовсім інше, яке було вчора.
І ти мусиш якось це прийняти, ти мусиш з цим жити. Тепер твій дім виглядає ось так ось. І багато людей, власне, не знаходять в собі, не бачать цієї ще однієї можливості. Я не кажу, що це легко, я не кажу, що це просто, бо в кожного свій окремий випадок, і є випадки, де людина кожного дня знаходиться на межі своїх ментальних ресурсів. Але все ж ця сама думка, що ми можемо хай там на кілька хвилин в день змістити фокус від хвороби, від нашої фізичної оболонки, яка вона є, і змістити фокус на те, що справді ми б хотіли, якби цих обставин не було, тоді людина бачить можливості, і тоді в неї з'являються сили, і це відкривається зовсім інший внутрішній ресурс, який, власне, людина блокує, коли вона думає тільки про хворобу і фокус тільки на хворобі. І я не хочу сказати, що вона це робить свідомо, того що є випадки, коли хвороба впливає на тебе 24 години на 7, і ти нічого не можеш зробити, якщо в тебе є кілька хвилин взагалі вільних від фізичного болю, то ти і є в ці хвилини перефокусований на щось приємне. Я не говорю про такі випадки, хоча і в ці моменти людина може подумати, як реалізувати те, що б вона хотіла. Але більшість людей, наприклад, мають такі ситуації, що, наприклад, думає, добре, я вже не в тому віці, або вже запізно, або ні, все ж я не підходжу для цього. Тобто людина себе закриває в цих рамках свого тіла, хоча вона може змістити фокус і реалізувати себе. І зараз 21 століття, і ми будемо бачити, чим далі, тим більше буде зростати рівень тиску на кожного з нас, на кожну людину, починаючи від самого малого віку, через технології, які будуть приводити нас в конфлікт з своєю тілесністю. Тобто, що ми не відповідаємо якимось параметрам, що ми виглядаємо не так ідеально, як ми бачимо навколо в соціумі через засоби масової інформації, через соціальні мережі. І людині буде чим далі, тим більше здавати, що вона не відповідає, вона буде незадоволена своїм тілом, вона буде намагатися змінити в собі якісь параметри. І, власне, що відбувається в цей момент?
ти фокусуєшся не на своєму внутрішньому світі, а ти фокусуєшся, як змінити свою зовнішню оболонку, цю рамку. Ти спрямовуєш свої всі сили, які тобі дані на реалізацію ще інших ідей, можливо, які мають так само сенс. Але ти фокусуєшся на цьому, на цих речах, і в кінці, коли ця фізична оболонка, вона завершується, кінечна, а ти думаєш, треба було такі зробити те і те, що я хотів, але я був все життя там, тримав фокус на ось цих ось речах. Мені здавалося, що вони тоді були важливі, що вони коли я їх реалізую, то я буду задоволеним. Це і є моя внутрішня потреба. Тобто я все ж таки заохочую людей дивитися на те, на чому їхній фокус, і не давати зовнішнім чинникам принести в жертву те, що тобі, нехай тобі тільки для тебе воно є актуальне, тільки для тебе воно є важливе, але воно є важливе для тебе і актуальне саме для тебе, не для світу. І ти не мусиш жертвувати цим тільки того, що твоя зовнішня оболонка така, в якій ти народився, або вона стала такою протягом життя. І ти можеш зробити по-іншому. І, власне, цей приклад Бетховена, він є яскравим. І коли, наприклад, з'являються якісь такі думки або сумніви, можна згадати Бетховена не тільки як великого композитора, але і як людину, яка не пішла на компроміс, не пожертвувала своїми внутрішніми цінностями заради того, щоб зовнішні фактори, зовнішні чинники взяли верх. Так, це те, що я хотіла сказати. І, можливо, наведу свій приклад свого життя. Так є, що з 21 року у мене генетично почало з'являтися безбарвне волосся. І, в принципі, мені воно не заважало. І не заважає далі. В мене не було якихось негативних емоцій, почуттів з приводу цього, але я фарбувала волосся. Якщо ви мене запитаєте, чому, того, що всі так робили. Ну, тобто, це така моя відповідь. Не того, що я це робила, тому що
мені було якось некомфортно з моїм безбарвним волоссям, але тому що всі так роблять, тобто я так роблю. Але це було 20 років тому. А потім зараз я вже не фарбую волосся. Я не кажу, що я його не пофарбую через рік, 2, 3, 10. Наразі я його не фарбую, тому що я зрозуміла, що якщо я його не пофарбую і я займаюся чимось іншим, то це теж окей. Тобто зовнішній світ, він далі продовжить існувати, а мене, моє безбарвне волосся, воно ніколи не хвилювало. Тобто з якоїсь причини в мене була ця думка, що добре, треба фарбувати, фарбуємо. Але я подумала, окей, можна і не фарбувати, тобі ж комфортно з твоєю зовнішністю. І я змінила фокус на ті речі, які справді для мене важливі, в які я хочу інвестувати свій час, свою енергію. І, наприклад, не казати собі, ти не можеш, наприклад, робити якесь публічне відео з волоссям безбарвним. Хоча більшість людей, мабуть, багато жінок би так не зробили. Але якщо я порівнюю, що я лишаю зараз свої думки, якщо вони навіть, наприклад, підбадьорять або просто будуть резонувати з однією людиною, яка подивиться це відео, то це вже має більше сенсу, ніж я буду, наприклад, десь там сидіти, фарбувати волосся і гортати якісь там сторіс, наприклад. Це моя така думка. І я не кажу, що фарбувати чи не фарбувати волосся – це правильно чи неправильно. Тобто це кожен має свої параметри краси, і кожному комфортно з тим тілом, який він має, як він себе бачить. Я навела цей приклад тільки для того, що часто суспільство чи норми роблять, підсвічують зовсім інші речі, які насправді не настільки важливі. А ті речі, які важливі, ми їх якось так відсовуємо десь там в полицю, на шафу, вони почекають, до них час ще дійде. І людина просто робить ті речі, які пріоритети її можуть бути по-іншому. Тобто тільки вона може вирішувати, які речі в її житті є пріоритетними. Але так виходить, що часто пріоритети цих речей диктує нам зовнішня оболонка. Що спочатку зовнішньо, а потім вже ми займемося там внутрішніми нашими речами, ідеями. І треба розуміти, що людський ресурс ментальний, фізичний, він кінечний. І час кінечний. І, власне, коли ти тримаєш в фокусі те, що тобі насправді додає енергії, що тебе насправді розкриває твій світ, робить тебе щасливим, то це має сенс. А фізична оболонка, так, вона є з кожним з нас. Вона нікуди не дівається. Але ми маємо цю здатність в собі, ми маємо цей ресурс
в собі, сказати: добре, ти є, ти мій дім, ти виглядаєш так. Я приймаю тебе таким, як є, я можу щось покращити, щось змінити в тобі, якщо де це можливо, де це мені приносить радість, задоволення, мені, власне. Але ти не будеш моїм пріоритетом, я не дозволю, щоб ти зайняла весь мій ресурс, час, мої думки, що ця зовнішня оболонка витягне з мене всі мої ресурси. Власне, я цим відео хочу підсвітити саме кінечність цих ресурсів, те, що людина сама вирішує, на чому тримати її фокус, і щоб вона не забувала, що саме вона вирішує, що буде пріоритетом в її житті, і щоб вона знала, що в неї є ресурс насправді керувати цими зовнішніми чинниками внутрішньо. Цей ресурс внутрішній, він набагато сильніший за зовнішній. І ця рамка зовнішня у вигляді тілесності нашої, вона є і вона тисне на нас, на нашу свідомість сильно, але цей внутрішній ментальний ресурс в людини, він набагато сильніший. І треба кожна людина може з ним скористатися, навіть якщо їй здається, що її ситуація вимагає над зусиль і ресурсів. В ній все ж є і це джерело, яке може її повести паралельно ще в іншому шляху. Це, мабуть, все, що я хотіла сказати в сьогоднішньому відео. І я зробила окремо аудіоісторію про Бетховена, де описано його, власне, цей шлях. Не так спонтанно, як я розповідаю. Ну, це відеорефлексія до того відео, аудіоісторії про Бетховена, про його хворобу і те, як би могло бути по-іншому з ним в 21 столітті. Тобто мені важливо поділитися з вами своїми думками стосовно цієї теми. І, в принципі, це все, що я хотіла сказати до цієї аудіоісторії.